ані слова про Україну, загиблих у Білгороді та взагалі про будь-які проблеми Росії. Президент країни-агресорки записав рекордно коротке новорічне звернення. Що хотів у ньому сказати підданим? Та які ще питання викликає менш ніж 4-хвилинний ролик, проаналізували наші кореспонденти. 3 хвилини 45 секунд. Жодної згадки про майже 2 роки війни проти України, натомість навіювання ілюзії спокою та контролю над ситуацією. Цього разу новорічна промова Путіна була незвичайно короткою та розмитою по змісту. В году уходящем мы напряженно трудились и многое сделали. Гордились общими достижениями, радовались успехам и были тверды, отстаивая национальные интересы, нашу свободу и безопасность. Наши ценности, которые были и остаются для нас нерушимой опорой. На відміну від торішньої аж 9-хвилинної промови в колі ряджених псевдовійськових, у цьогорічному виступі підстаркуватий диктатор на пафосному тлі Кремля вправно жонглював словами «правда», «справедливість», «доля вітчизни» і жодної конкретики, лише загальні фрази та відсторонена подяка військовим. А ще Путін постійно товкмачив про єдність. Ми єдині в наших помислах, в труді і в бою. В будни и праздники. И никогда не отступим. Потому что нет такой силы, которая способна нас разобщить. Заставить забыть память и веру отцов. Остановить наше развитие. Мы вместе. И это самый надежный залог будущего России. Та не фігури мовлення зацікавили глядачів у цьому спічі. Увагу привертає досить дивний ефект. Ніби брижі на шиї Путіна настільки великі, що закривають комір. Та й невигідно виставлена фігура з обрізаними руками, що найменше викликає питання до режисури ролика. Або ж підозру, чи це бува не діпфейк, тобто комп'ютерна графіка. Під записом на Ютубі десятки подібних коментарів. Голова професора Доуеля. Чуваки навіть не старалися. Голова окремо, костюм окремо. Шия випадає на краватку. А що з лінією підборіддя? Комір. Дуже страшно. Якби ми знали, але ми не знаємо. Тільки я тут бачу монтаж в районі краватки. Голова танцює окремо. Цього на екрані за допомогою нейромережі згенерували. Пора підіймати питання про тест ДНК. Та чи справді відео діпфейк? Чи просто нездарна робота оператора? Політологи кажуть, така куца і розпливчаста промова неспроста. Адже попри всі можливості застосувати адмінресурс, Кремль аж ніяк не хоче засмучувати народ проблемами перед президентськими виборами. З точки зору політтехнології, його промова була вибудована грамотно, тому що він не закликав росіян до нових жертв, не закликав готуватися до нових величезних якихось втрат тощо. Тому що будуть вибори, і лише після виборів Путін може вдатися до нової мобілізації. А до того, як ці вибори не пройдуть в березні місяці, потрібно суспільство заспокоювати, казати, що все під контролем, все залишається таким більш-менш спокійним, і все йде за планом. І технологія працює, адже, схоже, це саме те, що росіяни хочуть чути. Ожидання 24-го року найкраще. Росія завжди буде непобідима, раз. Русские не сдаются, два. Третє, русские друг друга люблять. Хочеться вірити в будущее, звісно, але я б не сказав, що воно таке сильно радужне, як було звичайно. Потому что ситуация будет продолжаться такая, и, наверное, может быть, еще и на 25-й год хватит. Но в целом я рад, что хотя бы она такая. Я собираюсь поехать добровольцем в зону специальной военной операции, отслужить по контракту и вернуться и дальше поступить в университет, в аспирантуру. Катерина Кравець, Ольга Жедецька, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.